В ефірі новини на Суспільному. У студії для вас працює Тарас Ібрагімов. Далі про таке. Масові молебни на підтримку політв'язнів в окупованому Криму. Прокурор просить 147 літ на 8 чоловік. Дефіцит води в Криму. Окупанти заявили, надія лише на дощі. При відсутності осадків я її ніоткуди не візьму. У парку Тайган вперше народилися схрещені тигренята. І от наш експеримент не зовсім вийшовся. Стан колишнього політв'язня Кремля, кримчанина Володимира Балуха, після побиття залишається важким, повідомила 14 вересня народний депутат України від Європейської солідарності Ірина Геращенко. Вона додала, що за словами лікарів, саме зараз настає важливий період для подальшого лікування. Також процитувала лікарів Володимира Балуха: «Стан стабільно важкий для пацієнта, і нас дуже важливі 7 та 10 доба, пацієнт всім забезпечений, робимо все необхідно», написала Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. В окупованому Криму масово проводять молебни на підтримку фігурантів сфабрикованої другої бахчисарайської справи Хізбут Тахрір. Вже провели понад 30 дуа. Люди у такий спосіб висловлюють підтримку родинам політв'язнів та незгоду з незаконним переслідуванням з боку окупантів. Підтримати фігурантів сфабрикованої другої бахчисарайської групи Хізбут Тахрір зібрались у селі Куйбишеве. Ми живемо в бурні времена, але, несмотря на всі события, ми завжди вместе і за друг друга завжди читаємо дуа, молимося, дабы було благо на землі. Несмотря на любі препятствия, які на пути зустрічаються, мусульмане ці всі препятствия несуть з гордістю. Помолились за політв'язнів і в селі Гвардійське. На дуа зібралось понад 10 чоловік. Це вже село Октябрське. Тут теж провели дуа. Рахман Рахим. Альхамдулиллахі раббіл аламін, ар-рахман ар-рахім, малік йаумід-дін. Молились і чоловіки, і жінки. Своє несогласие с существующим положением, то есть с этими с репрессиями в отношении мусульман и выражаем свою активную гражданскую позицию и требуем их освобождения в зале суда, так как они не являются террористами. На дуа зібрались і в селищі Партизанське. Бахчисарайська, 8 чоловік, восьмерка, як вони називають, буде винесений приговор на їм. Прокурор просить 147 літ на 8 чоловік. Їх обвиняють в тероризмі. Ну, ми знаємо, що це повний безпреділ. Наш народ ніколи не був терористами. В Бахчисараї зібрались на молитву та повісили плакат з фото політв'язнів з надписом «Ви наші герої, ми вами гордимось». Сьогодні ми помолилися за наших дітей. Дуже хочемо, щоб наші діти скоріш повернулися додому. Нехай наші молитви будуть почуті. Велике спасибі нашому народові, який нас підтримує в такий важкий для нас час. Друга бахчисарайська група сфабрикованої справи Хізбут Тахрір виникла у жовтні 2017 року. Тоді співробітники окупаційного ФСБ провели масові обшуки в будинках кримських татар в Бахчисараї. Окупанти арештували за обвинуваченням в причетності до організації Хізбут Тахрір, яку Росія вважає терористичною, 6 чоловіків: Тимура Ібрагімова, Марлена Асанова, Мемета Белялова, Сейрана Салієва, Сервера Закиріяєва та Ернеса Аметова. Через півроку, у травні 2018-го, окупаційна ФСБ арештувала в Бахчисараї ще 2 кримських татар – координатора Кримської солідарності Сервера Мустафаєва та Едема Смаїлова. Слідство та судовий процес у другій бахчисарайській справі Хізбут Тахрір тривало майже 3 роки.
8 політв'язням, кримським татарам. Російське обвинувачення просить покарання терміном від 15 до 21 року суворого режиму. Фігуранти справи наполягають на своїй невинуватості та численних фальсифікаціях слідства окупаційної ФСБ Криму. Вирок суду у справі буде 16 вересня. Розгляд скарги адвоката Лілії Гемеджі на дії слідчого окупаційної ФСБ Криму, який не відпустив політв'язня громадянського журналіста Руслана Сулейманова на похорони сина Муси, перенесли. Про це розповіла власне адвокат. Направила сразу після того, як мені стало відомо о гибелі дитини, соответствующее ходатайство на веб-прийомну ФСБ Росії. Обратилась к следователю с просьбой помочь в организации посещения Сулейманова похорон своего ребенка. Тем не менее, мы получили отказ. Считаю, что данные действия следователя являются незаконными, они противоречат статье 8 Европейской конвенции по правам человека, которая устанавливает право на охрану частной и семейной жизни. И многочисленные решения Европейского суда по правам человека подтверждают, что у лиц, которые находятся под следствием, которые находятся под стражей, есть право в рамках этой 8 статьи на прощание с близкими родственниками. Никаких действий альтернативных следователям не было предложено. И таким образом мы подали в суд для того, чтобы обжаловать данные действия. Сегодняшнее заседание было отложено в связи с тем, что не был обеспечен переводчик моему подзащитному, который, услугами которого он пользуется с момента возбуждения против него уголовного дела. Данное заседание отложено на пятницу на 2 часа дня. Врятувати ситуацію з дефіцитом води в окупованому Криму можуть лише дощі. Про це сказав голова окупаційного підприємства «Вода Криму» Володимир Баженов. За його словами, з Сімферопольського водосховища беруть все, що можна взяти. Але і цих об'ємів критично не вистачає. Мы за истекшие сутки подали 122 тысячи, подъем в партизанах снизили до 9,8, то есть уже меньше 10 тысяч мы поднимаем из партизанского водохранилища. Раскручены полностью Аяны 28,4 и уже мы берем все, что можем взять, Симферопольское водохранилище 34 тысячи. Все. Это вот при тех горизонтах, которые имеются на момент нашего штаба, больше оттуда уже поднять невозможно. Естественно, у меня хуже набираются резервуары чистой воды на Петровских скалах, а это доминирующая высота. Чем ниже горизонт, тем на меньшее количество этажей выдавливается вода. Это уже все. Физика процесса. Только подвоз, только подъем людям воды, потому что при отсутствии осадков я ее ниоткуда не возьму. Нагадаю, через посуху і обміління водосховищ у Сімферопольському районі та Бахчисараї ввели третій етап обмежень подачі води. В окупованому Сімферополі частина міста отримає воду лише по 3 години вранці та ввечері. У Держбюро розслідувань допитали колишнього очільника Офісу президента Андрія Богдана. Раніше ДБР повідомляла, що викликали його через інтерв'ю Дмитру Гордону. Журналісту Богдан розповів, що чув про домовленості нинішнього очільника Офісу Зеленського Андрія Єрмака з Росією. Йдеться про обмін полонених, постачання води в анексований Крим та авіасполучення з Росією. Сам Богдан сказав, що допитували у справі вагнерівців, втім деталей не повідомив. Перед допитом Богдан розповів, що вважає його виклик політично мотивованим. Бажання допитувати в даному випадку – це точно не бажання отримати якісь докази, це бажання закрити мені рот. Певні домовленості з росіяни, підписані Єрмаком, про які я говорив, вони опубліковані офіційно в засобах масової інформації. А домовленості щодо інших пунктів, мені відомо, що такі домовленості є. Чи мають вони паперове вираження? І чи є в мене копія цих домовленостей на папері? Ні, немає. Офіційно в Офісі президента інтерв'ю Богдана Гордону не прокоментували. Обіцяли відповісти на запит Суспільного впродовж 5 робочих днів. Однак радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в Фейсбуці написав, що інтерв'ю Богдана – це, цитую, «слова людини, яка абсолютно не в інсайді і не в тренді».
Євросоюз не визнає результати незаконних виборів в окупованому Криму. Про це йдеться у заяві представника ЄС, оприлюднений на сайті Європейської служби зовнішніх справ. Там наголосили, ЄС не визнає незаконну анексію Криму та Севастополя Російською Федерацією, а відповідно і проведення там виборів. Будь-хто, хто обраний на організованому Росією голосування на Кримському півострові і претендує представляти Крим і Севастополь, не буде визнаватися Євросоюзом як представник цих територій, які є частиною України. Європейський Союз залишається непохитним у підтримці територіальної цілісності та суверенітету України, йдеться у заяві. Нагадаю, у неділю в окупованому Криму відбулося голосування на незаконних виборах губернатора Севастополя і до виборах депутатів до окупаційних Державної Ради Республіки Крим та Сімферопольської місцевої ради. Україна висловила протест та закликала світову спільноту розширити санкції проти Росії. 75 нових випадків COVID-19 в окупованому Криму, одна людина померла, повідомляє окупаційне міністерство охорони здоров'я. На окупованому півострові з початку року 3301 випадок COVID-19, 42 людини померло. В окупованому Севастополі 18 нових хворих на коронавірус. За весь період пандемії у місті 656 хворих, 20 чоловік померло. 2462 нові випадки COVID-19 зафіксовано в Україні за попередню добу. 33 людини померли, про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше нових хворих виявили у Тернопільській, Харківській, Одеській областях, а також у Києві та на Львівщині. За весь час пандемії на коронавірус захворіли понад 156,5 тисяч українців, 3211 пацієнтів хворобу не перенесли. Степанов розповів також про обмеження на планові госпіталізації у помаранчевій зоні, куди, зокрема, потрапила і столиця. Постанови Кабінету міністрів передбачено відповідне обмеження в помаранчевій зоні щодо госпіталізації і планових операцій. Підкреслюю, обмеження. Ці обмеження не стосуються, наприклад, надання медичної допомоги в разі ускладнення вагітності або пологів. Вони не стосуються, і ці госпіталізації будуть проводитися при онкозахворюваннях. Також в нас є відповідні госпіталізації або планові операції, які перенесення яких буде викликати ризик для здоров'я і життя людини. На такі планові госпіталізації або операції теж не розповсюджується це обмеження. Ці обмеження, вони стосуються виключно тих госпіталізацій, тих планових операцій, відтермінування яких жодним чином не несе ризик щодо здоров'я і життя громадянина. Кримський плавець-марафонець та дисидент Олег Софяник здійснив черговий заплив. Цього разу через Середземне море. Загалом спортсмен подолав відстань у 150 кілометрів, заплив тривав 2 дні. Кримчанин стартував з узбережжя Аланії, а фінішував на узбережжі Північного Кіпру. Подолати таку відстань було важко через сильну спеку в день, зізнається спортсмен. Однак, додає, відчуває величезну радість від того, що вдалося здійснити задумане. Олег Софяник присвятив заплив усім, хто бореться за деокупацію Криму. А флаги? У сафарі-парку Тайган в окупованому Криму вперше народилися тигренята від схрещування рудих та білих бенгальських тигрів. Їх 4, 2 самця та 2 самки. Про це розповів власник парку Олег Зубков. Він зізнався, результат став дещо неочікуваним. У нас відбувалося очередне чудо народження і очередна сенсація. Ми з деяких пор стали підсаджувати рижих самок тигриц к белым бенгальским тиграм в надежде на то, что мы хотим получить золотых тигров. Красивых золотых тигров. Я видел их в Чехии, я видел их в немецких зоопарках. Вот. Они очень красивые, у них нет черных полос. И вот наш эксперимент не совсем получился. 2 малыша совершенно белые. Вот. Чистокровные гены победили папыны. Вот такие вот. Мальчик и девочка, между прочим. Ой, ой. 2 вторых же малыша, кстати, тоже мальчик и девочка, родились
Совершенно рыжий. Наразі це вся інформація. Далі дивіться тему дня. О 20:40 новини кримсько-татарською. Гарного вечора та бережіть себе.